Рада вітати вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І сьогодні ми з вами хвилюємось про те, як впливає навчання та виховання на психічний розвиток дитини. Як зберегти психічне здоров'я дітей, ми з вами дізнаємось у нашій сьогоднішній гості. Практичного психолога дитячого навчального закладу номер 128 «Сонечка» Олени Кітриш. Олена, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати в нашій студії, тим більше, що у нас дуже сьогодні важливе хвилювання. Олена, будь ласка, надзвичайно важливою умовою психічного розвитку дитини є середовище, в якому вона опиняється, так? Так. Про це свідчать усі психологи і педагоги в тому числі. І, будь ласка, давайте почнемо з того, давайте почнемо з сім'ї. Який вплив сім'ї на психічний розвиток дитини, щоб дитина була психічно здоровою? Будь ласка. Багато вже сказано про вплив сім'ї, да, на розвиток дитини, але ця тема залишається до цих безмежна, так? Да, актуальною, тому що в світі дуже багато дітей, людей, самотніх людей, в яких живе ще ота дитина. Да, ота дитина. Тому що дитина, якою були кожен із нас, нікуди не дівається, нікуди не зникає. Вона залишається з нами все життя. Навіть якщо людина вже доросла, а в неї все одно живе дитина. Так, все одно живе дитина. І якщо її дитинство було некомфортне для її розвитку, то, звичайно, ця дитина не зможе стверджуватися, самостверджуватися, конкурувати в цьому світі. Цей світ для неї буде боротьба. Вона буде під гнітом чужої думки, у неї не буде власної думки. Тому важливо починати виховання саме з сім'ї, тому що це перше соціальне середовище, куди приносять дитину. В дошкільний період формуються основні фундаментальні якості особистості. Це і самосвідомість, це і самооцінка, це і цілісне уявлення про саму себе, і те, як бачать мене інші. Все це і є вплив сім'ї на розвиток психічного здоров'я дитини. Так. А будь ласка, Олена, які основні виховні аспекти повинні бути в сім'ї? Це також актуальна ниточка питання, тому що батьки багато читають літератури, і вони часто зустрічають таке поняття, як дисципліна. Да? Дисципліна. І говорять, що якщо хочеш, щоб дитина була розумною, слухняною, привчай її до дисципліни. Звичайно, це важливий аспект – дисципліна. Але один із. Тому що якщо… Тобто дисципліна – це лише… Один із. Підкреслюю. Да, один із. Якщо батьки дуже захоплюються дисципліною, вони перестають приділяти дитині ту любов, яка для неї необхідна. Тому що особистість починається з любові. І слідуючий аспект, да, це любов. Почуття любові для дитини важливе, щоб повноцінно розвиватися. Вона повинна знати, що її люблять, що вона особлива, що вона індивідуальна. Ви знаєте, є два типи відношення до дитини, дорослих. Перше – це головне – дитина і її індивідуальність, перший тип. Другий тип – це пріоритет дорослого. Його життєві якісь уявлення, його установки, його стереотипи. От батько хотів стати, да, там, вченим чи лікарем, а не вийшло у нього. І що? І він все життя бачить лікаря в своїй дитині. А дитина, можливо, за своїми здібностями, за своїм талантом, геть у неї інші вподобання. І ця дитина вибирає неулюблену професію, стає лікаром, але все життя вона нещаслива, тому що вона постійно виправдовує очікування своїх батьків. Батьки повинні знати, що високі моральні вимоги до дитини також не дають того психічного комфорту і гармонії дитини. А слідуючи, ми сказали, да?
це спілкування. Спілкування. От, так, також із аспектів дисципліна, любов і слідуюче – це спілкування. І з дітками потрібно спілкуватися із самого народження. З самими маленькими? З самого народження тільки дитинку принесли, і вже потрібно з нею спілкуватися. Тому що діти дуже швидко ростуть, дуже швидко. І якщо саме в дошкільні роки батьки не розмовляли з дитиною, да, постійно були зайняті, то що? Дитина віддаляється. Вона знаходиться в емоційному відкиданні, вона віддаляється. У підлітковому віці такі діти йдуть до подружки, з нею радяться, і не завжди ці поради не завжди, так. допомагають угу. дитині. Тому головний аспект – це спілкуватися, розмовляти з дітьми. Не думати, що вони маленькі і нічого не розуміють. До дітей потрібно посміхатися, тому що діти, ну, вони дуже щирі. Вони дуже оптимістичні, вони дуже безпосередні. Да, якщо дорослі вже більш депресивні, більш їхні емоції тьмяні, то дитячі емоції, вони справжні, вони живі. Ви знаєте, раніше говорили про розумовий інтелект, а зараз говорять більше про емоційний інтелект. Іде реорганізація нашої освіти, початкової ланки, дошкільної ланки. І головне – це емоційний інтелект, емоції дитини, розвивати її емоції. Емоції можуть бути різні – позитивні, негативні, але приймати різні емоції. Головне – приймати, так? Так, так. Оленечка, а будь ласка, як ви особисто відноситесь до ранньої інтелектуалізації? Ой, ви знаєте, рання інтелектуалізація, звичайно, я відношусь з пересторогою. Пересторогою, тому що вже доведено багатьма вченими, що рання інтелектуалізація нічого не приносить. Все добре в міру. Угу. Да? Все добре в міру. І дитину ж ми не будемо навчати три ручки там, хімії, фізики. Не будемо. Ну, навіть якщо вона не геній, і якщо вона сама цього не прагне, напевно, не будемо. Не будемо. Ви знаєте, є певні методики, наприклад, Ілена Домана, які, за якими можна розвивати дитину з раннього дитинства, від народження, з раннього дитинства. Але користі це не приносить. Тому що відбити охоту у дитини дуже легко. Дуже легко. Дуже так. легко. Навчання для дитини повинно бути радістю, а не тягарем. І природня потреба дитини – рухатися, наприклад, дошкільні роки. Вона повинна рухатися, вона повинна пізнавати світ через дію, через мислення, через образи. А вона сидить, вивчає літери, рахує, тому що є і таке, в три ручки. Діти знають англійську мову, вміють рахувати. Але вони що, не вміють обслужити себе? Вони не вміють спілкуватися, да, з однолітком. Вони рахують, вони сидять і рахують, але пишуть літери. А в соціумі їм тяжко, їм складно, їм тяжко проявити емоції. Тому до ранньої інтелектуалізації потрібно відноситись помірно. Помірно. І якщо дитина сама виявляє бажання навчатися, да, принесла якусь книжечку, захотіла подивитися з мамою, да, подивитися ті картинки, звичайно, це можна, це корисно, це допомагає розвивати дитячий інтелект. Але якщо дитина хоче гратися, бігати, а її садовлять три ручки і вже вчать літери, а в неї ще не сформоване мислення на тому рівні. Да? Це вже повинно бути у нас такі мисленнєві операції, як аналіз, синтез, узагальнення, порівняння. Уявляєте, щоб літеру віддиференціювати? А їй хочеться пізнавати світ, їй хочеться автономії, їй хочеться іти на своїх помилках вчитися, тому що основний метод виховання – це метод проб і помилок. Метод саме проб і помилок. Через те, чим більше у дитини буде простір, життєвий простір, тим вона краще буде розвиватися. Тобто, ваша головна порада як психолога – рання інтелектуалізація, не поспішати її впроваджувати в життя. Не поспішати. Розвивати в дитини допитливість. Допитливість. Тому що мислення починається з питання, з дива. Взяти і дитину здивувати, чимось захопити, щоб їй хотілося спілкуватися. Можна розвивати, знаєте, ви вже знаєте, що я дуже люблю творчість Василя Олександровича Сухомлинського, це геній педагогіки, і
Він сказав, що розум дитини знаходиться на кінчиках пальців. Саме на кінчиках пальців. І в ранні, взагалі в дошкільні роки, розвивати більше моторику руки. Ви знаєте, через працю, також він говорив, через працю. От такий сенс цього, що через руку сигнали йдуть в мозок, через мозок сигнали йдуть в руку. І таким чином ми розвиваємо інтелектуальну діяльність. Казалось би, зробили пальчикову гімнастику, да, з дитиною, помалювали, поліпили. А наскільки ми вже розвинули мислення дитини? Оленочка, а будь ласка, зараз ви торкнулись, що людину, дитину треба заохочити до навчання. Хто заохочує дитину до навчання, крім батьків? Звичайно, це педагоги, так? Так. Вчителі. І як ви вважаєте, чи впливають риси педагога на формування дитини? Так. Впливають риси педагога. Впливають? Впливають. Впливають. Взагалі особистість. Дитина, вона схильна до наслідування. До наслідування. Вона наслідує батьків, вона наслідує педагогів. Для них це приклад, тому що вона не знає, як повинно бути. Вона дивиться в соціумі, да, отак живуть батьки, отак відносяться до мене педагоги. Значить, це правильно. Вона ще не знає. Це вже потім, коли ми виростемо, ми починаємо аналізувати і думати, а правильно з нами поводилися чи ні. Звичайно, головна якість педагога, головна риса – це любити дітей. Педагоги повинні любити дітей. В першу чергу – це вони повинні любити дітей. Нема чого йти в педагогіку, якщо немає любові до дитини. Це основна, це фундаментальна риса любого педагога, чи то дошкільника, чи то школи, чи то вищої школи. Це любити дітей. Це ключове слово. А слідуючи вже йде, це інтерес до своєї професії. Педагог повинен постійно розвиватися в своїй професії. Тому що урок – це те вогнище, біля якого дитина повинна зігрітися. Педагоги, як ви красиво сказали. Так, ви знаєте, це сказав Олександр Васильович Сухомлинський. Я його творчість читаю постійно, і його золоті геніальні слова, що це те вогнище, саме де дитина повинна зігрітися, набратися тієї енергії. Педагог, знаєте, щоб запалити, треба горіти. І він повинен кожного дня зайти чи то до дитячої аудиторії в садочку, чи то в школі, чи то в інституті. Він повинен зайти і здивувати своїх дітей, да, своїх учнів, своїх вихованців і щось принести завжди нове. Щоб вони вийшли і їм хотілося пізнавати. Пізнавати. Саме пізнавати. Тобто, основна мета навчання яка? Пізнавати? Основна мета навчання – це всебічний розвиток дитини. Саме всебічний розвиток дитини. Щоб дитина відповідала тим вимогам, які зараз ставляться у суспільстві. Зараз повинна бути людина впевнена, творча, креативна. Якщо раніше був тільки розумовий інтелект, да? Тільки розум, нас постійно вчили читати, писати, і це було головне. Не звертали на наші емоції, не заглиблювалися в наш внутрішній світ. Дуже багатий, дуже нестійкий, цікавий, і його потрібно постійно розвивати. Розвивати самоповагу дитини, саме самоповагу. Школа закінчується там, де немає самоповаги до дитини, де не виховують цю рису як самоповага. Вона постійно повинна знати, що вона успішна. Якщо у неї не виходить математика, да, ну вона гарно малює. Якщо вона не знає, не вміє переказувати, да, то вона гарно танцює. Завжди у людини можна знайти, у дитини, і у людини, і у дитини, у кожної є талант. Тому що кожна людина унікальна. Навіть дітки з потребами, я працювала в такій школі і також вивчала їхню психологію, навіть у таких діток є таланти, є певний дар, і його потрібно розвивати. Відходити від поняття інтелектуалізація, а розвивати саме всебічно дитину.
Але, Олена, наприклад, якщо взяти за приклад таку звичайну школу, і не завжди у педагогів є час для того, щоб враховувати талант кожного особисто. Адже є програма, якою mm-hmm. треба дотримуватися, і є предмети – математика, yeah. фізика, хімія і так далі. І все одне ці предмети діти повинні вивчати. Повинні вивчати, ну, знаходити оте зерно у дитини і не вимагати більшого. Розуміти, що люди, вони різні. Хтось художнього типу, да, мислення, хтось аналітичного типу мислення. І в першу чергу дитину сприймати як індивідуальність. І бачити, якщо дитина художнього типу мислення, значить, що? Не потрібно прямо отак, щоб дитину доводити до сліз, щоб вона знала повністю отак ту математику. Ось, головне, ви зараз промовили, що не потрібно дитину доводити до сліз, якщо вона не розуміє якусь задачу. Тому що самооцінка у дітей, особливо в підлітковому віці, вона не стійка. Якщо в дошкільників вона завищена, то у підлітковому віці самооцінка не стійка. Діти не впевнені в собі. Емоційна сфера також не стійка. І можна якимось отаким, знаєте, агресивним, необдуманим шагом, да, можна що? Порушити оте психічне здоров'я дитини. А зараз ми говоримо, да, основне, основа – це психічно здорова дитина, щаслива дитина. Щаслива. Тому що мета кожної людини – бути щасливою. Ну, звичайно, і мета батьків, щоб їх дитина була щасливою. Так. І дивіться, якщо дитині некомфортно в школі чи некомфортно в садочку, вона буде щаслива? Напевно, не буде щасливою. Вона не буде щасливою. Якщо їй некомфортно в сім'ї, якщо її гіперопікають, або в сім'ї домінує тактика диктату, коли не приймають особистість дитини, да? Їй також не буде комфортно. І коли батьки до мене приходять на консультацію, і вони запитують таке питання, я рада, що вони його задають, що ми можемо зробити для нашої дитини? Що ми можемо зробити для нашої дитини? І, будь ласка, Оленочка, поради та рекомендації по збереженню психічного здоров'я дитини. І знаєте, що я завжди... Якщо у вас батьки питають, що ми можемо зробити для дитини. І завжди, коли таке питання є, я говорю, бути щасливими. Бути щасливими. Казалось би, да, таке просте слово в вимові. Але щаслива мама, щаслива дитина. Да, щаслива мама, щаслива сім'я і щаслива дитина. Бути щасливими. Щоб діти не боялися рости, дорослішати. Тому що коли вони бачать оцей весь хаос, оці стреси, нестабільну економічну ситуацію, діти бояться дорослішати. Вони хочуть залишатися на рівні дитини. Або навпаки, хочуть поскоріше дорослити, щоб вирватися з цього полону. Дійсно, і такі. Основна порада – це не доводити дитину до психічного дискомфорту. Основна порада. Попередити завжди легше, чим потім усувати. Оті психічні проблеми. Ви знаєте, невблагана статистика повідомляє, що зараз дуже багато дітей з різними психічними порушеннями. Це і неврози, це і нервові тики, це і енурези. Різні, різні. І коли дитина в ситуації неблагополуччя, воно все це тільки усугубляється. І все це не дає їй повноцінно розвиватися. Тому не перевтомлювати дітей. Знаходити позитивні риси, знаходити оті дари, оті таланти, щоб дитина була допитливою, щоб вона цікавилась, щоб їй було цікаво пізнавати щось нове, щоб вона не боялася йти в доросле життя, і вона була впевнена, що є сім'я, яка завжди її підтримує. Ви знаєте, в стародавній Греції був такий термін, який називався «теменос». Теменас – це священне місце. Місце, що охороняється божественною силою. І для дитини
Те місце є сім'я. Дитина повинна знати, що вона прийде в сім'ю і завжди набереться тої позитивної енергії, того тепла від батьків, і що її завжди приймуть такою, як вона є, а не будуть ставити занадто високі вимоги, яким дитина не може відповідати. І саме оці поради надихають дитину бути самою собою, бути творчою, бути креативною, бути успішною в цьому світі. Оленочка, все це дуже добре, і дійсно ці поради ваші, вони корисні. А, наприклад, давайте зараз розіграємо таку ситуацію. Батьки приходять додому ввечері, дитина вже вдома, і батьки, звичайно, що вони втомлені, вони треба ще якісь там зробити справи по дому. А дитина не зробила уроки, вона навіть нічого не зробила. Весь час, коли вона прийшла зі школи і була вдома, вона нічого не робила. Дивилась телевізор або там ще щось. Реакція батьків. Ви знаєте, яка реакція? Дитина вдома. Слава Богу. Дитина здорова. Слава Богу, так. Дитина жива. Дитина ціла. І це повинно бути саме головне. Саме головне, тому що ми акцентуємо дуже багато уваги на уроках. Це важливо, розумовий розвиток важливий, він дає дитині путівку в життя, в доросле. Але більше звертати на її особистість, на її той психічний спокій, на той психічний комфорт. І якщо дитину привчати з дошкільних років, спілкуватися з нею, завести норми і правила в сім'ї, да? Що ось такої-то години ти займаєшся уроками, то в сім'ї не буде цього питання. Діти, вони люблять правила. Вони люблять, коли батьки їм показують норми і правила. От часто діти хочуть випробувати ту межу дозволеного, да? А куди ж я можу сісти татові? На плечі чи на голівку? Діти випробовують, вони дуже гарні психологи. І якщо батьки дипломатично, гуманним способом покажуть межу дозволеного дитині, покажуть правила, норми, за якими дитина повинна слідувати, приучать її до зусилля, саме до зусилля, тому що до всього треба прикладати зусилля, до всього, щоб чогось досягнути в житті тільки через зусилля, і діти це повинні знати, що легко нічого не дається. Ні, нічого не дається легко. Є тяжкі шляхи, да, складні, а є легкі шляхи. І якщо дитина навчиться йти з дитинства по легким, да, обходити, от ті уроки не зробила, а там ще щось, там ще щось, це вже йде в рису характера, закладається риса характеру. Тобто все одне треба наполягати на тому, щоб якісь певні правила були виконані. Звичайно. Обов'язково. Да. Так, як ми сказали, що аспекти виховання, один із аспектів – це дисципліна. І він дійсно буде, він не основний повинен бути, що батьки основне тільки… Основне – це любов. Ми да, любов, так, спілкування, розмовляти, сміятись, почуття гумору з дитиною, читати казки. Якщо це все буде з самого дитинства. Не так, що цих правил не було, да? А в шостому класі вже від дитини потребують оцієї дисципліни. Ні, цієї дисципліни не буде. І ви знаєте, найкращий приклад – це приклад батьків. Щоб батьки знали, що дитина постійно їх наслідує. Не тільки тоді вони розвивають дитину, коли повчають, коли розмовляють з нею, чи коли карають. Вони кожну хвилину свого життя навчають своїх дітей. І кожну хвилину життя дітки беруть приклад саме з батьків, саме з батьківської поведінки. Тобто все основне закладається в сім'ї, так, да, Олена? Ви знаєте, також вчені сказали, що немає такого геніального педагога, який більше дав би дитині, чим батьки. І немає такого педагога, який би більше нашкодив дитині, чим батьки. Все ж таки сім'я – це основна соціальна ячейка, яка повинна формувати
той закладати фундамент особистості, ті психічні стійкі риси для повноцінного розвитку дитини. Але як часто ми зіткаємося з тим, що батьки звинувачують школу, педагогів в тому, що з дитиною щось не те? Так, так. Це найлегше. Це найлегше знайти крайнього, але кожен в першу чергу повинен заглиблюватися в себе і працювати все життя над собою. Оленочка, і на останок нашого сьогоднішнього хвилювання, в першу чергу, саме сьогодні, в цю мить, про що треба похвилюватись батькам? Батькам потрібно хвилюватися про здоров'я дитини. В першу чергу, це здоров'я дитини, тому що пройдуть літа, дитина навчиться, життя навчить. Якщо не навчиться в школі, навчить життя дитину, застави вивчити те, надолужити, да, що вона не отримала в школі. А здоров'я, якщо дитина зірве, якщо зірве нервову систему, якщо порушаться оті гармонійні відносини з батьками, то буде набагато гірше. Тому здоров'я дитини – психічне, фізичне, соціальне, духовне – в першу чергу. В першу чергу. Як то кажуть, було би здоров'я, все остальное ми самі купимо. Так. Олена, спасибі вам, що ви були у нас в студії, за ваші поради. Друзі, ми хвилювалися сьогодні про психічне здоров'я дитини. Як бачите, здоров'я перш за все, а решта буде потім. Ну, а зараз, друзі, не хвилюйтеся, адже часу немає. На все добре.